Українцям вже з першого класу потрібно вивчати кілька мов, а однією з пріоритетних може стати російська. Таке висловлювання в одному з інтерв'ю українських видань зробив заступник керівника Офісу президента Юрій Костюк. Першими двома мовами посадовець назвав українську та англійську, а вже про третю думки різнились. Втім, знання російської вважає додатковою конкурентною перевагою, адже це сприятиме відкриттю в Україні філій іноземних компаній, орієнтованих на ринок СНД. Насправді це наш спосіб, можливість і наша зброя доносити про українську позицію і наратив туди, де частина людей розмовляє російською мовою або розуміє її. Я кажу зараз про країни Балтії, Казахстан, Білорусь або, наприклад, про Німеччину і Ізраїль, де проживає велика російськомовна діаспора. Вони мають дізнаватися про Україну від України, а не від телебачення іншої країни, зазначив Юрій Костюк. На такі слова з Офісу президента відреагували і письменниця та громадська діячка Лариса Ніцой і порадила займатися економікою, а не мовами. В українців дуже слабкий мовний імунітет. Що таке мовний імунітет? Це як здоров'я у людини, і воно може бути міцне, а може бути послаблене через слабкий імунітет. Так само мовний імунітет в українців послаблювався віками. Носії української мови знищували, українську мову висміювали. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.